Бійцям із батальйону «Горинь» нині бракує засобів особистого захисту. Такі висновки зробив очільник краю Сергій Рибачок після поїздки на схід. Аби змінити ситуацію на краще, вчора у зону АТО відправили партію бронежилетів. Було відправлено вантаж із 50 бронежилетами та 50 захисними шоломами, які були закуплені за кошти обласного бюджету. І сьогодні вони мають бути вже доставлені до місця розташування батальйону. Окрім того, нині на Рівненщині працює група військових, яка відбирає техніку для зони АТО. Її там теж бракує. З метою допомоги нашим військовослужбовцям, нами за участі меценатів було закуплено 12 нових акумуляторних батарей для військової техніки, яка буде використовуватися нашим батальйоном. Готуються на Рівненщині і економити. Нині у нашому краї реалізовують програму із заміни газових котелень на твердопаливні. Перший транш із державного бюджету область вже отримала. Перший транш в сумі 3 400 000 гривень вже надійшов на Рівненщину, і ці кошти першочергово спрямовані на ті проекти, які вже почали реалізовуватися. Коштує майбутня економія блакитного палива, добрячих витрат. Аби втілити програму у життя, потрібно 13 500 000 гривень із державного бюджету та ще 5 600 000 із місцевих. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.